Небезпека дитячих батутів потепліло, і вони на кожному кроці, особливо у великих містах. Їх ставлять на майданах, у парках, у дворах. От тільки хто і чи відповідає цей хтось за безпеку вашої дитини, ви навряд чи дізнаєтеся. Бо в більшості випадків ані дозвільних документів, ані перевірок, ані контролю якості цей так званий бізнес немає. Що мають знати батьки, перш ніж відпустити свою дитину пострибати? Далі у нашому сюжеті. Опіки, травми, вибиті зуби. У дитячого атракціону чимало небезпек. Надія не відмовляє дочці в атракціонах, але пильно стежить за безпекою. Якщо батут наче пательна, стрибкам зась. Наблюдаємо за дитином, звісно, тому що є, толкаються діти, от, можуть друг друга толкнути і упасть. Більшість батьків навіть не замислюються про ймовірну небезпеку стрибків на батуті. Ми розраховуємо на те, що перевіряють, що хазяїва несуть відповідальність за нас. Андрій другий рік працює оператором атракціонів на набережні Миколаєва. Нарікань на батут не було, стверджує хлопець. Щоранку він його накачує, витирає, підклеює, якщо розірвався. У мене дитина приходить 5 років, вже не знаю, скільки вона тут часу провела, ні разу нічого не случилось. Максимум, що у нас відбувало, це по шву може розклеїтися, все заклеїли. Ніхто не падав, ніхто руки не ламав. Однак паспорт на атракціон Андрій показувати відмовився. Мовляв, усі документи у власника. Батьки дарма сподіваються на сумлінність операторів і власників батутів. Державні установи їх також не перевіряють. Хіба що в складі інших механічних і небезпечних атракціонів і тільки за планом, і не частіше одного разу на 2 роки. Тож головний державний інспектор управління Держпраці Віктор Григорович радить батькам звернути увагу на таке. Вот скоба, она тоже должна быть растяжкой закреплена. Электрокабель лежит по полу, а должен быть в защитном кожухе для того, чтобы вдруг дождь. Доступ к розетке. Если оператор находится там, то неизвестно, какой ребенок может сюда подойти. У Миколаєві на тротуарах, у парках, скверах і на дитячих майданчиках вже встановлені кілька десятків надувних батутів. У більшості немає навіть свідоцтва про підприємництво. Фактично, анонімні бізнесмени не відповідають за безпеку дітей. Як поступають підприємці? Увіділи там свободний газончик, швидко приїхали, батут надули, поставили, і потім виникають жалоби. Буде утверджений перечень зон, де такі речі будуть розміщатися, і тоді міський совет на ці місця буде видавати сервітути. Конкретні місця для розміщення дітей. Дитячих атракціонів посилять відповідальність їх власників, сподіваються чиновники. Однак правила розробляють уже другий рік і навряд чи протягом літа їх ухвалять. У Дніпрі такі правила міськрада ухвалила ще кілька років тому. Через погану якість та нещасні випадки, коли діти випадали з них, батути почали прибирати. Тепер на все місто мільйонник перевірених надувних батутів не більше 20. Нині вони лише в парках та великих житлових масивах. В кінці дня він заворачується з двох сторон. А утром, виходить, у нас хранятся мотори, їх охраняють. Ми беремо мотори, тягнемо їх сюди, підключаємо. У нас проводка, все воно зафіксовано. Батьків, які відпускають дітей гратися на цьому батуті, також усе влаштовує. Христина Венгеліускай та Олена Горячева, Денис Сінегін, Даніїл Сліж, Факти, ICTV.